З поля до столу. Саме за таким принципом працює компанія «Агропродсервіс». Тут дотримуються повного сільськогосподарського циклу – від виробництва продукції і до її реалізації. Успішно збувати продукцію споживачам компанії вдається завдяки торговій мережі SM Market, яка є підприємством-партнером «Агропродсервісу». Тут дбають як про сервіс, так і про якість товарів. Покупцям пропонують широкий асортимент продуктів харчування, вигідні ціни та зручну систему знижок. В торговій мережі також роблять акцент й на великому виборі власної продукції. Крім того, SM Market є соціально відповідальним та активно підтримує захисників. Тут проводять благодійні акції, майстер-класи, фотосесії, розіграші та інші ініціативи, спрямовані на допомогу військовим. Податки сьогодні – це найвищий рівень соціальної відповідальності, тому що ми розуміємо, сьогодні ми маємо підтримувати нашу країну, ми маємо підтримувати наші збройні сили, ми маємо думати про економіку, думати про бюджет держави. Попри важкі часи, торговій мережі вдається розвиватися. Так, за попередній рік відкрили ще 4 супермаркети, а це 180 нових робочих місць. Загалом магазинів вже 34, і на цьому керівництво не зупинятиметься. У 2024 році торгова мережа SM Market планує продовжувати розвиватися, покращувати сервіс та тішити споживачів якісною продукцією за вигідною ціною. Ми продовжуємо відкривати нові магазини, нові супермаркети, продовжуємо розвиватися, шукати топ-менеджмент і шукати систему навчання і підвищення кваліфікації всередині самої компанії. Цього року ми вважаємо, що торгова мережа SM Market, на нашу думку, почала конкурувати не лише з місцевими торговими мережами вузькоспеціалізованими, а й з національними торговими мережами, які представлені в Тернопільській області. SM Market – яскравий приклад успішного бізнесу, який вже сьогодні працює на майбутнє України, переконаний секретар аграрного комітету Іван Чайківський. Він вже тривалий час звертає увагу аграріїв на необхідності переробки та створенні доданої вартості, адже це важливий елемент для зміцнення економіки держави. На кожен етап, який потрібно переробляти, це буде додана вартість, тобто будуть потрібні люди. Люди – це заробітні плати, це сім'ї і це податки державі, які залишаються в громадах і залишаються в державі. І тому ці речі, вони дуже важливі. Такий бізнес сприяє тому, що українці мають змогу працювати на рідній землі і наближувати нашу перемогу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.